Рівненська область за 6 місяців цього року перша серед інших областей України по виявленню хворих на туберкульоз. Цей показник збільшився на 25%, а це означає, що хворі є і їх потрібно лікувати. У 2020 році у нас був ковідний рік і виявлення було гірше, ніж у 2021. Основні сили первинки були задіяні на боротьбу з ковідом. Ті пацієнти, які до нас зараз поступають, були не виявлені вчасно, вони запущені, вони потребують значних капіталовкладень в їх лікування, вони потребують тривалих госпіталізацій. На засіданні координаційної ради директор обласного фтизіопульмонологічного центру Феді Раврука зауважив не тільки на тому, що наразі недостатньо фінансування єдиного такого закладу в області, а й на тому, що потрібно зберігати районних фтизіатрів, адже первинка наразі завантажена іншими хворими. Рейфтизіатр – це така людина, яка знає всі особливості цих пацієнтів. Де вони спілкуються, з ким спілкуються, де вони ходять, як вони проводять час. Відповідно, ми можемо віддиференціювати людей, які найбільше будуть наражатися на небезпеку. Щодо фінансування туберкульозного диспансеру, то після візиту до нього представників МОЗу та Центру громадського здоров'я, за словами Федора Аврупи, питання починає вирішуватися. Щодо профілактики та виявлення ВІЛ-СНІДу, то ситуація із цим у порівнянні з минулим роком не змінилася. Але цього року виявили факт, що дитина впродовж 7 років не отримувала необхідну терапію через те, що невчасно встановили діагноз. Тато дитини ВІЛ-інфікований виявився в 2013 році, став на облік, довго на обліку не перебував, в ньому були важкі хвороби і він швидко помер. Дитина з 2014 року, тобто вже в віці 5 років, починає щороку хворіти пневмонія та інші бактеріальні інфекції. Аж в липні 2021 року дитина потрапляє в обласну дитячу лікарню, там і ковід був, і аналізи були не зовсім добрі, і тільки там у лікаря виникла настороженість, що давайте обстежимо її на ВІЛ. Підтвердили, але ми втратили вже дуже багато часу. Начальнику міського управління охорони здоров'я надали доручення провести внутрішнє розслідування, аби в подальшому таких випадків не виникало. Дійсно, вона має місце і, на жаль, поки що в цілому ця ситуація в нас не змінена. Це дійсно кричущий випадок, ми його розберемо. Ми його насправді розберемо і по мас-медіа широко висвітлимо. Також обговорили питання виділення коштів на закупівлю адаптованого дитячого харчування для немовлят ВІЛ-позитивних батьків. Анастасія Шепетюк, Ярослав Бондарчук, випуск новин.